відділенні неврології перебуває 10 дітей із Тернопільської області, які народжені із цією патологією, мають порушення тазових органів і потребують навчитися техніки катетеризації, очистки кишечника і безперервного догляду. Сама головна ідея – це система, системність виконання цієї техніки. Важливо виконати її не один раз в день, а 5 разів на день. Потрібно навчити спочатку лікарів, які зможуть в майбутньому навчити батьків виконувати цю техніку постійно, 5 разів на день. Пізніше дітки, коли будуть дорослі, в Європі це з 6 років, діти виконують цю процедуру самостійно.